мобільну експрес-лабораторію розгорнули біля пам'ятника Івану Франку. У черзі до неї стоїть подружжя Катерина Старко та Владислав Безпалов. Спочатку кров відбирають у Катерини. Я люблю дбати про своє здоров'я, я знаю частину своїх хворіб і стараюся слідкувати, щоб вони не прогресували. Я вже років 4, мабуть, не здавала на ВІЛ-інфекцію. Хочеться знати, чи все в порядку. Після дружини тест на визначення інфекції проходить Владислав Безпалов. Забір крові чоловікові робить лаборантка Валентина Кушнір. Ми беремо не з вени, як імуноферментний аналіз, а беремо з пальчика. Беремо невелику кількість, до 50 мікролітрів плазми, фактично піпеточкою, небагато. І додаємо розчинник. Через певний проміжок часу, від 15 до 30 хвилин, тут на касеті буде дві полосочки, якщо позитивний результат. Я здавав 2 роки тому подібні експрес-тести. Ну, я вважаю, що найкраще лікування – це профілактика, якщо є можливість безкоштовно здати, тим паче, що без якихось бюрократичних процедур, тобто там направлення від сімейного лікаря. У черзі також стоїть 59-річна тернополянка Віра Довгань. Побачила, що тут є медична допомога, і мене це цікавить, бо я цікавлюся своїм здоров'ям. Я працюю в дитячій установі, то я часто здаю. Загалом швидкий тест на ВІЛ під час акції зробили 40 людей. Усі вони виявилися негативними, розповідає лікарка-епідеміологиня Тамара Бортняк. За її словами, через пандемію коронавірусу кількість людей, які проходять обстеження на ВІЛ, зменшилася. Всього за 10 місяців було виявлено 62 випадки. Дітей цьому році у нас не було виявлено. Просто дітки народжені були від ВІЛ-інфікованих матерів. І 1,5 року вони спостерігаються у нас. Найбільше вражена – це вікова структура 30-39 років. Найчастіше інфікуються чоловіки – 60% і сільське населення. Також під час акції лікарі та волонтери роздають презервативи та інформаційні буклети щодо профілактики ВІЛ-СНІДу. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.